Нещодавно у них виникла проблемка. Голубінний народ трохи втомився від Кисельових, Соловйових та іншої одіозної пропагандистської шобли. Рейтинги їхніх шоу попадали, як російські сушки. Я вважаю, як громадянин свого государства, що жрати – це вже невозможно. Та кремлівські пропагандологи не здаються і недопромиті мізки свого глубинного народа на призволяще правдивих новин не лишають. Вони накачали своїми абсурдними наративами та ІПСО всі інші програми на РосТБ. Без виключення. Ох, ну така кумедія з того вийшла. Давайте разом подивимося. В путінському телезоопарку траур. Да що ж тут діється? Марго на прізвисько Копчене, Вим'я та інші телепотвори можуть втратити роботу в кремлівському зомбоящику, бо рейтинги їхньої тупої пропагандистської єресі падають. Ви тупі скоти! Невдячним тупим скотам, ну, тобто своїй аудиторії, кремлівські фейкомети з 2014 року промивали мізки байками про українських карателей. І питання місцевих жителів. Ну, зачем? Почему ви? За що ви воюєте? Нам пообіцяли клаптик землі і два раба. Пам'ятаєте пропиту Чучундру? Свідетельницю мальчика в трусиках. Мальчика на доски об'явлення розп'яли, ножом порізали, а маму заставили смотреть, поки вона... Це я лично своїми глазами бачила. Біжить, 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 прям і здох. Зараз ця синьогласка переїхала жити кудись під Смоленськ і заявляє, що потрапивши в руський мір, вона нарешті відчула себе людиною. Другого сорту. Вони не сприймають нас як навіть за людей. Якщо там щось ребенок зробив, то як буде? Діти поругали, діти, то вони одразу вали свою Україну, тебе здесь ніхто не ждав. Хохлом називали. У мене старший, і драка була в школі. Із-за цього? Да, на цьому фоні? Да, на цьому фоні. Я вас не звав, ідіть. Як не мальчиками в трусиках, так драматичним шоу глядачів своїх обмежених брати. Це брехня! Тихо, тихо! Такі вже страсті вигадували. Тепер ясно, чітко, просто. От вра. Тепер ясно, все просто. Ось ворог, і потрібно знищувати, і неважливо, як він називається, француз чи укранацист. Ми маємо справу з раковою пухлиною. Ми намагалися застосувати м'які види лікування. Таку актерочку включали. На порох перетвориться Лондон. Вони накачували зброєю Україну. Не до експерти з пересердя, аж з копит падали. Зачекайте, не піднімайте. Лікаря терміново в студію. Лежіть, не вставайте. Ну, рейтинги і лягли. Але ж треба стадо 140-мільйонне якимсь лайном з тіліка годувати, бо ще завиють. І раптом усвідомлять, що оцим от Сімоньяном Соловйовим місце не в студії, а на лаві підсудних в Гаазі. За весь той терор, до якого вони закликали і який провокували проти України. Не повинно бути ілюзій. Не повинно бути ілюзій. 48 годин усім покинути хати і поквартально зносити. Поясніть мені, чому ще стоїть Київ? Чому це нацистське місто досі стоїть? Шоу Соловйова скотилося з 4-го місця рейтингу медіаскопа на 17-те. Я вважаю, як громадянка своєї держави, що жерти це вже неможливо. А якщо вже не так хавують пропаганду соловйовського корита, можна ж її накласти в миски розважальних ток-шоу. Там з рейтингами порядок. На відстійному НТВ он як гарно заходили лайно історії про криві імпланти Люби Успенської. Щоб наступні жертви не потрапили в руки м'ясника. Та нині там всі випуски присвячені Україні та обов'язково нашому президенту. Він тепер у кожному заголовку. Криваві мальчики Зеленського. Зеленський, давай до свідання. Зв'язди проти Зеленського. І навіть секс-шпіон Зеленського. Боже ж, ну які кончені. Коли засинає Київ, на Банковій просинаються вурдалаки. На зв'язок із зовнішнім світом виходить Зеленський. Сполучені Штати Америки повинні розбудити справу проти президента України.
Отак от вжух, і путінська пропаганда видворила з насидженого ефірного місця імпланти Успенської та решту таблоїдних тем. Тепер тут розповідають про будні київського гестапо. Періодично міняю його. Періодично міняю готелі, міняю міста, міняю країни. Міняю страни. Бувший начальник, колишній керівник охорони президента Януковича. І при Зеленському змушений був тікати у нелегальне положення. У погляді відчайдушна зухвалість пірата, який закликає обманути київський електорат йти на абордаж київської влади. Пірат-електорат! Фу! Мене вже нудить, але росіянам заходить. А що там ще найрейтинговіше? Ну, звісно ж, гумористичні програми. Їх також понакачували пропагандою в посиленому режимі. Ви не боїтеся, що за такі жарти вам зателефонують зверху? Боятися дзвоночка зверху і Путіна прославлять – тепер це головні завдання російських придворних гумористів. Слабо так жартують. По-туалетному. Самий сильник. Найсильніший наш маг вашого Байдена на кота перетворить. На кота? Так, на кота. Щоб потім взяти його отак за шкірку і в північний потік. Отак. Хто це зробив? Хто це зробив? Ну і як же без пропаганди війни та віджиму чужих територій? Поможемо з Тайванем. Допоможемо з Тайванем. Це ж острів. Півострів, ну, трішки складніше буде. Досвід уже маємо. А зачем вам столько? А навіщо вам стільки землі? А ми над Росією другий поверх будуємо. Так-так, вам не почулося. Вони через свої оті жартики легітимізують окупацію чужих, суверенних територій. А ще постійно завивають про свій тероризм зі сцени. Ну а як? Треба ж всі прошарки немитої Росії зачепити. А раптом хтось НТВ мракобісне не дивиться. Чи нових Петросянів не сприймає. А музику ж усі люблять. Це ж мистецтво. Ну як мистецтво? На Росії це одна суцільна пропаганда. Для мене було це. Для мене це було як порятунок. Ось ця ситуація з СВО. Я зрозуміла, що мене рятують. У мене виросли крила. Мене переповнює почуття гордості за нашу країну і за її силу щоразу, коли дивлюся новини про наші досягнення у спеціальній військовій операції. Наш народ уже одного разу звільнив світ від фашизму. Звільнить знов. Гордість за народ, який стоїть за свою країну і за свободу без фашизму, без нацизму, без геноциду. Отак от російські попартисти тепер впахують ротом на ниві пропаганди і за себе, і за Соловйова Сіманьян. Так-так, 15 років тому до України на заробітки тягалися, а тепер як ото папуги про ворогів і неонацистів каркають. Посоветую укропам, здавайтесь, всі ваші гріхи вимерзнуть в наших гулагах. Ура! Цікаво, хоч хтось з них знає, що оці от слова означають? Без фашизму, без нацизму. Та не нафталіном єдиним. Російські пропагандисти навчилися і з недолугих Пікачу кумирів для своєї молоді кліпати. Я у вузькій. В шоу-бізнесі. І я в шоу-бізнесі ніколи не був. Я 15 років пробивався, довбив в одну точку і вдалося. А вдалося так. Хлопчик продолбіться знає з особистої практики, бо давно це робить з очільником російської Держдуми Володіним. На мой кобыла невеста. Більше вопросов не имею. Господин Володин хвост балується. Говорять, що там... Кажуть, Володін гей. То я це знаю точно, бо я в Саратові. Він же колишній віце-губернатор Саратовської. Там це всі знають. Я не можу. Подумав не о том. Ну що це? Пі... Слово цілком. Пі... Ви победитель! От Володін юного коханчика шамани і пропхав на естраду. Резиновий поп. А той радий старатися. Гімн путінській дупі он як співає. Ротяка шарветься. Оюсей злочинний усім нав'язали. Це ми зараз пожартували трошки. А от шаман не жартує. Таланту на співи не вистачає, так він словами через рот вічне, доброє, фашистське несе. Дуже вже любить диктаторів та вбивць. Он до дня народження Гітлера кліп випустив. Шанобливо зображає в ньому нацистського штурмовика. Націоналізм, неонацизм і ксенофобія. Хе-хе!
Але щоб ви розуміли, оцей от недоспівак зараз на Росії мегапопулярний. І на кожному своєму концерті вивалює ротом нормальну таку купу кремлівської пропаганди. Оружие чи що? СМО. Спеціальна музикальна операція. Ти що, з глузду з'їхав чи що? Він каже, що вбивати мирних – це ок. І очманілі російські підлітки такі «Да!» Дика і страшна країна. І ще трошки про страшне. Про безжальну російську моду. Так, в них пропаганда і на подіумі. Ось з триколором на дупі човгикає на московському фешн-віку бабця Лариса Доліна. Це не моя робоча сторона. Чого це в путінської криси Лариси такий невдоволений писок? Фасончик не сподобався? І дарма! Аудиторія зацінила. Наряд влучно порівняли з дебелим поховальним вінком. Дуже скрепно. Звісно ж, нормальних європейських тканин та фурнітур на путінській Росії нині не напасешся через санкції. Тож носила різка погрібальну китайську синтетику. Ну а модельєр-патріот Махмудов, який пошив для Доліної цей лох-фешн, до того був штатним костюмером Хрющі та Стіпашки з вечірньої телеказки. Отакий кар'єрний ліфт – від Хрющі до пропагандистської свині.